Амстердам – це столиця та серце Нідерландів. Амстердам – це місто романтики, розкутого відпочинку, гарних каналів та чудової архітектури. Це чудове місто розкинулося на сотні маленьких острівців, переплетених каналами та містками. Однією з головних визначних пам'яток Амстердама є його чудові музеї. Насправді, я не найбільший шанувальник музеїв, але Амстердам – це місто не лише розпусти та велосипедів, а ще й музеїв. Про розпусту та велосипеди ви й без мене непогано все знаєте, так що я вирішив підготувати інформацію про найголовніші музеї Амстердама, де можна дуже якісно провести свій час. Ну а ви для себе вирішуєте, що саме для вас може бути цікаво. Перед тим, як перейти, власне, до цього списку, давайте я трохи розповім про сам Амстердам. Амстердам розташувався на північному заході Нідерландів та Європи. Назва міста походить від двох слів – Амстел – це назва річки і Дам – дамба. У цій місцевості досить часто були повені. Місцевих така ситуація не дуже влаштовувала, тож вони вирішили звести дамбу на річці Амстел. Звідки виникло таке ім'я у міста? Піком розвитку та золотим віком для Амстердама вважається 17 століття. Саме в цей період місто на Амстелі стало найбільшим портом і середньовічним бізнес-центром. Зараз це гарне, акуратне, затишне і дуже креативне місто. Коли будете тут, намагайтеся бути максимально уважними до деталей. Головна фішечка Амстердама, звичайно ж, його чудові канали. В Амстердамі налічується понад 100 кілометрів каналів, близько 90 островів та 1500 мостів. Концентричні канали Амстердама входять до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ні для кого не секрет, що Амстердам – це місто велосипедів. Подейкують, що у столиці Нідерландів велосипедів навіть більше, ніж людей. А людей в Амстердамі близько 870 тисяч, а також багато туристів. У цьому чудовому місті є багато різних розваг, смачної їжі, напоїв і, звичайно, тут є велика кількість пам'яток. Музей Амстердама – головна категорія визначних пам'яток міста. Тут знаходяться понад 150 унікальних місць, де розповідають про історію, мистецтво, розваги і знаменитих нідерландських творців. Кожен музей цікавий по-своєму, і з головними з них я вас зараз познайомлю. Екскурсію музеями можна розпочати з музейної площі. Ця площа з'явилася ще наприкінці 19 століття для проведення виставки. Розташувалася вона неподалік центру, біля парку Вондела. Вондел-парк вважається найпопулярнішим і найгарнішим парком Амстердама. До появи Museums Plein тут були завод та заволочені території. Площа дуже крута. На газонах гуляє та відпочиває багато людей. Площа величезна за масштабами Амстердама. Тут є багато лавок, торгових точок та кафешок. В цьому кварталі дуже люблять відпочивати і місцеві, і туристи. На музейній площі часто відбуваються фестивалі, концерти та інші літні заходи. У цьому музейному кварталі знаходяться одразу кілька популярних музеїв. Тут розташувався Красень-музей Рейксмюзеум. Цей художній музей в Амстердамі входить до першої двадцятки найвідвідуваніших художніх музеїв світу. Ну і ясна річ, це найпопулярніший музей у Нідерландах. Заснували його ще на початку 19 століття. Тут зібрані відомі предмети мистецтва, живопису та археології. Також тут представлені роботи Рембрандта, у тому числі картини «Нічний дозор» та «Єврейська наречена», роботи Вермеєра, у тому числі «Молочниця», «Весела компанія на веранді» Яна Стіна, а ще роботи інших голландських та не дуже майстрів. У залах музею можна отримати напрочуд широке уявлення про художній розвиток країни. Цікавий той факт, що спочатку цей музей був заснований у Гаазі, а вже потім переведений до цієї чудової будівлі, яка протягом довгого часу ще добудовувалась. Вартість квитка складає 22,5 євро. Наступним пропоную відвідати знаменитий музей Вінсента Ван Гога. Цей музей має найбільшу колекцію картин цього художника. Вінсент Вілем Ван Гог – нідерландський художник-постімпресіоніст, який є однією з найвідоміших і найвпливовіших постатей в історії західного мистецтва. Художник прожив всього 37 років. Після років психічної хвороби, депресії та бідності вчинив самогубство. За трохи більше як десятиліття створив близько 2100 художніх робіт.
Музей відкрили у 1973 році. Колекція музею включає 200 полотен, близько 500 малюнків, 4 альбоми з начерками і 800 листів самого художника. Тут також представлені роботи Гогена, Родена, Моне, Пікассо, Сіньяка та інших. Квиток у цей музей коштуватиме вам 16,5 євро. Біля музею Ван Гога та Рейксмюзіуму розташований художній музей Стедалек Мюзіум. Цей музей наприкінці 19 століття створювали як музей історії міста. Тут представлялися різні народні прикраси, коштовності, зброя тощо. У середині 20 століття у цьому музеї демонструвалися шедеври нідерландського та французького мистецтва. А ось після 70-х років цей будинок став музеєм сучасного мистецтва. У Стедалек музеї є усі відомі напрями сучасного мистецтва. У музеї є роботи Пікассо, Моне, Ренуара, Кандинського, Малевича, Шагала та інших. Щоб побачити всі ці витвори, потрібно заплатити 25 євро. Біля музею Ван Гога є ще один цікавий музей Мокко. Це приватний музей сучасного мистецтва. Про свій візит до музею сучасного мистецтва я вже розповідав у випуску про Дортмунд. У музеї Мокко можна побачити роботи Бенксі, Енді Ворхола та інших художників сучасності. Квиток у цей музей вам коштуватиме 22 євро. Любителям мистецтва також є сенс вирушити до будинку музею Рембрандта. Рембрандт Харменс ван Рейн – нідерландський художник і найбільший представник золотого віку голландського живопису. У світі його знають як художника, який зумів втілити у своїх творах весь спектр людських переживань. Колись у цьому будинку жив геніальний живописець, але згодом змушений був його продати через борги. Будинок музею Рембрандта відкрився завдяки старанням та наказу нідерландської королеви Вільгельміни на початку 20 століття. У музеї відновлено історичну обстановку часу Рембрандта – кухня, житлові кімнати та майстерня художника. Зараз експозиція музею є найбільш повними зборами графічних робіт Рембрандта. Квиток у музей коштує 17,5 євро. Один із головних музеїв Амстердама, до якого хочуть потрапити більшість туристів, це музей Анни Франк. Музей так називається на честь єврейської дівчинки, яка разом із своєю родиною ховалася тут від нацистів. Зрештою, вся родина потрапила до концтабору. У музеї демонструються різні документи, фотографії та інші речі. 15-річна єврейська дівчинка Анна загинула в концтаборі. Анна вела щоденник, де описувала всі ті страхіття, з якими стикалася їхня родина в ті часи. Батько Анни був єдиним, хто вижив зі всієї родини. Згодом він опублікував цей щоденник. Вартість квитка до музею Анни Франк складає 16 євро. Купувати квиток потрібно заздалегідь онлайн. А зараз я пропоную вам відправитися на головну центральну площу Дам. Дам – це, як ми вже всі знаємо, дамба. Саме тут дамба виникла та зміцнилася настільки, щоб стати площею, а потім і центром, навколо якого виникло чарівне місто. Площа дам є прямокутником 200 метрів на 100 метрів. Тут проводяться різні численні міські заходи, і саме тут знаходиться один із головних архітектурних шедеврів Амстердама – Королівський палац. Наразі ніхто з представників королівської родини в ньому не проживає. І палац більше використовується для офіційних заходів та екскурсій для туристів. Свого часу це була найбільша ратуша у Європі. Будували його 17 років. Щоб побудувати цей палац, потрібно було закласти фундамент із майже 14 тисяч дерев'яних паль. Ну і я вам скажу, результат цієї амстердамської людської діяльності справді вражає. Під час екскурсії в Королівський палац ви зможете познайомитися з історією палацу та його попередніх відомих жителів. А також зможете розглянути в деталях шикарні внутрішні прикраси. За таке задоволення треба віддати 12,5 євро. На площі дам біля Королівського палацу розташований музей Мадам Тюссо, куди ви зможете сходити на екскурсію та побачити воскові фігури багатьох знаменитостей. Сьогодні експозиція музею включає десятки знаменитих фігур, і їхня кількість стабільно зростає. Квиток у музей коштує 23 євро. Любителям науки раджу відвідати найбільший науковий музей Нідерландів. Називається він Музей Немо.
Він побудований за планом архітектора Ренцо Піано у 1997 році. Більшість експонатів в музеї робляться його співробітниками з підручних матеріалів. Експонати можна торкатися руками. У цій будівлі проводяться різні конференції, презентації та виставки. Про схожий музей я вже розповідав у випуску про Варшаву. Квиток до музею Немо коштує 17,5 євро. Для любителів спорту та особливо футболу, Йохан Кройф Арена та його музей – це обов'язкове місце для відвідування. Тут проводить свої домашні матчі футбольний клуб «Аякс». Раніше цей стадіон називався «Амстердам-Арена», але у 2018 році був перейменований на честь великого футболіста та тренера Йохана Кройфа, який досі залишається легендою клубу. Стадіон на футбольних матчах вміщує трохи більше, ніж 55 тисяч людей, а на різних концертах тут може збиратися до 70 тисяч людей. Збудували цю арену 1996 року. Якщо ви матимете можливість потрапити на матч Аякса, то, думаю, варто цією можливістю скористатися. У мене ж вийшло просто погуляти стадіоном, роздягальнями, магазином і музеєм. Загалом стандартна програма для туру стадіоном, але мені дуже сподобалося. Якщо мистецтво, спорт і наука не дуже близькі до вашого серця, то можна ще потрапити на екскурсію пивоварного заводу Heineken за 23 євро. У музеї можна познайомитися з етапами виробництва цього пінного напою та історією компанії Heineken, яка розпочалася у 1864 році, коли Герард Адріан Heineken відкрив першу свою броварню Heineken Brewerian в Амстердамі. Особисто я подивився на цю чергу до музею, різко ще раз собі нагадав, що екскурсії не зовсім моє, обійшов цей завод Heineken і присів у кафешці. Мені більше сподобалось знайомитись з результатом діяльності цього заводу, а не з його процесом виробництва. До речі, любителям музеїв рекомендую придбати картку Amsterdam City Card. Це не реклама. Просто ця картка допоможе вам заощадити достатньо грошей на квитках в музеї, якщо все правильно спланувати. Amsterdam City Card дозволяє безкоштовно пройти до 70 музеїв, їздити громадським транспортом, проїхатися годину каналом, а також отримати додаткові знижки на інші розважальні послуги. Також рекомендую перед поїздкою до Амстердама з картою або без неї спланувати свої відвідування в музеї та попередньо записатися онлайн. Просто так потрапити до головних музеїв Амстердама майже неможливо. Черги величезні. Я познайомив вас лише з кількома музеями. В Амстердамі їх багато і кожен по-своєму особливий. Амстердам – дивовижне, унікальне та особливе місто. Якщо у вас буде можливість побувати тут, то обов'язково скористайтеся цією можливістю. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та коментарі, а я вас буду тішити новими цікавими відео. Всім міцного здоров'я, багато кохання, мирного неба над головою і всіх цьому. Бережіть себе!